Один український військовий поранений за минулу добу на Донбасі. У міністерстві оборони України повідомили, бойовики продовжують обстріли позиції сил АТО на всіх напрямках. На Луганському з мінометів били по українських укріпленнях поблизу Катеринівки та Новоолександрівки. По Станиці Луганській вели вогонь з гранатометів на Маріупольському напрямку. Незаконні бандформування з БМП обстріляли позиції в Тарамчуці. На ділянці фронту Павло широкине відкривали вогонь з легкого озброєння цілодобово. І міномети використали лише у водяному та Широкиному. Складною залишається ситуація в Авдіївці та на її околицях, зокрема у Кам'янці. На цих рубежах за добу бандформування випустили по наших позиціях понад півтори сотні мінометних мін та більше 65 разів відкривали вогонь з танків. Широко застосовували також легку зброю, виключно зі снайперською. І, попри намагання противника зламати українську оборону, наші захисники надійно закріпилися на своїх позиціях та відкривають вогонь у відповідь лише на найбільш небезпечні ворожі провокації. Повномасштабного військового вторгнення Росії зберігається. Про це під час оперативного збору керівного складу збройних сил заявив президент України. Зокрема, Петро Порошенко підкреслив, що у безпосередній близькості до українських кордонів розгорнули підрозділи російських збройних сил чисельністю до 50 тисяч осіб. Загроза вторгнення за словами Порошенка зберігається по всій лінії кордону, зокрема через неконтрольовані ділянки на Донбасі. На південному сході нашої країни Донбасі Росія сформувала два армійських корпуси, до складу яких входять шість механізованих бригад, одна піхотна бригада, три полки, дві артилерійські бригади, інші підрозділи, управління ними, комплектування та всебічне забезпечення здійснюється звісно, агресором. Росією додатково до складу цього групування залучено регулярні підрозділи Збройних сил Російської Федерації. Моніторингова місія ОБСЄ не має підтвердження про готовність бойовиків відвести важке озброєння на Донбасі. Тому в організації попередили, гаряча фаза конфлікту може відновитися. Про це повідомив генеральний секретар ОБСЄ Ламберту Заньєр. За його словами, на багатьох ділянках лінії зіткнення використовують стрілецьку зброю, проте в деяких випадках фіксуються вибухи. Це свідчить про застосування гранатометів та іншого більш важкого озброєння лише 20 січня. Спостерігачі ОБСЄ зафіксували близько 400 порушень режиму тиші, більшість в Донецькій області. З них майже 70% обстрілів на Світлодарській дузі та в Дебальцевому. Населення на Донбасі закликав генеральний секретар ООН Антоніо Гутереш. Він наголосив на необхідності реалізації досягнутих в Мінську угод, які передбачають припинення вогню та негайне відведення важкого озброєння. Напередодні в Нью-Йорку на засіданні Ради безпеки під головуванням міністра закордонних справ України Павла Клімкіна обговорювали кризу на Донбасі. ООН повністю підтримала переговорний процес у нормандському та мінському форматах, а також спеціальну моніторингову місію ОБСЄ. Клімкін закликав реформувати Радбез ООН для усунення зловживання правом вето її постійними членами та більш активно долучатися до врегулювання та вирішення конфліктів. В Евимоменв останні десятиліття Європа зіткнулася з низкою конфліктів. Ті, що залишаються невирішеними, мають загальну особливість. Це активна участь однієї держави Росії. Стратегія підбурювати, брати участь, підтримувати конфлікт, замість того, щоб сприяти його вирішенню, використовується цією державою для створення цілого ряду гарячих точок по всьому континенту. Вони можуть спалахувати будь-якої миті, коли ця держава вирішить, що це в її інтересах. Якщо не протистояти агресії, тривалий конфлікт стане гарячою точкою у той же час, як держава-агресор продовжуватиме створювати нові загрози та виклики в стабільних регіонах. Щоб нагадати світу, що Крим це Україна, а його анексія незаконна. 26 лютого в Києві проведуть марш солідарності. Мета підтримати людей на півострові, які стали заручниками агресивної політики Кремля. За даними заступника міністра інформаційної політики Еміне Джапарової, Росія порушила понад 400 двосторонніх і міжнародних договорів, окупувавши Крим. 26 лютого у день опору окупації наслідки агресивних дій і шляхи реінтеграції півострова розглядатимуть на між. Народному форумі. Також заплановані телемарафони, уроки та флешмоби в різних країнах.